Так, відвантажуємо з заднього моста. Клієнти знайшлися, вже в дорозі. Огляд робили, все як належне. Зараз будемо пробувати підіймати і що воно покаже. Вага його, ну Бог його знає, яка вага. О, та ні, до тонни, да, наверное? Бо щось так. Цікавий моментик. Дуже цікавий. В плані над жаткою висить такий мостяка. Перед окна було, во! Крючок все витримує. То я думаю, в принципі, і тут все буде нормально. Ну, тим паче, вага десь, не скажу, може то, оп! Що, на вулицю чи ні? Чи хватене? Чи, підожди, хорошне, да, опускай тут, да, хвате. Потім вже приїдуть, потім подивимося туди. Так, Юра, ну, що там казав? Що? Все, заради чого? Костяного контенту, да? Да? Да. Фу, треба ще зважити ці віса, скільки вони важать. Хай це не себе важить, на їм сказати. Ні, я міг оці панелі, щоб знати. Ну самі себе хай важуть. Так я ж кажу, це треба буде кинути. Коротше, який план? Уже во всі тяжкі йти, так йти по повній програмі. Зараз проїдемо МТЗ-ком, а це так як є. З баластом, задню вісь зважимо, передню вісь. Тому що побалакали, батько Юрко каже, що з бігбегами, от крюк з піднятим мостом не завертає на себе. Ну, спрацьовує клапан гідравліка, перепускає. Бігбеги тонна, ми ж як удобряли, я заворачував на вісу, все нормально працювало. Тобто чисто теоретично, значить мостяка більше тонни важить. Навіть не повний, без цієї. А ззаді, ззаді шпа. Ні, це ж кругле на втору панель. Все. Теоретично більше тонни, тому що так, не завертається. А що я казав, щось я втратив. А, ні, що мост навіть без проміжутки, без там навіски, все іншого. Ну, проміжутка тоді 170 кілограм. Ні, оце сюди, вверх. Оце і є. 170 кілограм, по-моєму, проміжутка тоді важила. Ну, коротше, зараз подивимося, проїдемо трактором, подивимося, скільки давитиме на передню вісь, тому що, як от зараз покажу, там колеса майже пусті, хоча тиск 2,5. Так, підожди, панель ось поганенько ця лежить. Що, нам треба буде здвинути їх трошки разом. Ну ти зараз проїдеш трактор, да, а потім проїжджаєш і ми з Юрком здвинемо панелі, щоб опора була. І все, так. Тут нормально, тут нормально. Ану. Ще трошки. Отак. Вони працюють нормально? Ноль є? О, жопа пішла розгружатися, да? Оце цяцьки, нам ділати нічого. Ось о. До слова, за колеса. Що там? Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Оп. Ще трошки. Ще. А ну ще чуть-чуть, ще чуть-чуть давай. Ще трошки назад. Хорош. Що тут? 1600. 1680, а? Є. Давай. Тепер зараз передок. Скільки, як думаєш? Не знаю, трьошка, наверное. Якщо тут тонна 680, то трьошка по-любому должна бути. Давай, давай, назад. Трьошка должна давить. О, біди, оп, оп. Ще чуть-чуть назад надо. Хорош, все. 4 тонни? Да, 4. Нормально, давай. 4. 4 тонни давай наперед. Что, тотал надо делать, да? Да. Нет, нет, нет. Давай. 5500. Да, так мы и сейчас положим, и что узнаем. У тебя же веса трактора, что ты узнаешь? Вес трактора вот это. Давай назад. Назад давай. 5500 трактор. Вместе с этим? Да. Да, сдвинуть, дай покоя. Ну, напротив этих встану, а потом сдвину.
дальше, дальше засовывай, чтобы наш этим мостом сил. Ну так ушами ж чи не? А вот там оно не было. Подожди. А доску положить якось, не? Нет. Опа. Ну тут заливна вона упреться, а там треба ще далі. Та я думаю, доску якусь положити. Візьми двома руками, пропхни. Ну давай, ще тут пусти, потім пропадні. Давай, потихоньку подивитися, да, що воно. Там ноль у тебе, все? Так, нормально. Упирається чи? Нормально, ні. Він заливним упирає. Давай, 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 давай. Опускай ще. Ще, ще, ще. Опа. А ну, дивись. Що. Тонна. Тонна, да? Так, 990. 990. А, ну бачиш, а щось це не заворачує. Убираем. Нормально.